Учнись, привіт. Учнись, привіт, друзі. Ну що, як ви бачите, я нарешті набрав, знаєте, таку нормальну висоту. Да. Думаю, тепер буду вам частіше записувати відосики із свого президентського літака. Да. Ну, слухайте, бо, по-перше, я ж птиця високого польоту. Да. Не лох какой-то. По-друге, ну мені з вами, землянами, ви знаєте, вже не інтересно. Кстати, нагадую всім, фільм «Земляне», дивитися, дивитися всім. Да. Ну і в кінці кінців, знаєте, тут я все ж таки в гармонії зі своїм внутрішнім станом. Зараз, знаєте, чим більше до кінця каденції, тим більше відчуваю, що в якомусь у підвішеному стані я. Ну і тут в літаку відчуваю, знаєте, що на останніх, на наступних виборах вже пролітаю. Да. Ну, але, знаєте, все рівно ж треба рятувати своїх дружбанів. Ну, хіба хочеш? Мусиш? От Міхо хотіли зараз полетіти спасати. Ну, там не варіант. Так що буду другого. Да. Саакашвілі поки посидить. Поїхали. Так, де він у мене тут? А. Алло! Алло, Мезгер? Да. Ну що, відсторонили тебе вже, да, з Укрсімбанку? Ну да. Да, понятно, да. Да, понятно, що на тиждень-два, звісно, да. Скоро забудуться і повернешся назад на роботу, да. Ну будеш, думаю, далі працювати на посаді, да. Да, ну у нас же у людей, слухай, ну пам'ять коротка, да. Он ДТП про Трухіна, да. І що? Ніхто тепер не згадує нічого. А ще й місяця, між іншим, не пройшло. А все чому? Правильно. Тому що регулярно ми поставляємо народу різні там нові зашквари, да. Ну, щоб перебити якось старий, да. Коротше, слухай. Я що дзвоню? По-перше, ти смотри, журналістів більше не пихай, да. І перше правило, убедись, що виключена камера, да, і тільки потім, значить, вже там пихай. А по-друге, слухай, будеш тиждень відсіджуватися оце, найми на роботу нормальних айтішників, да. На сайті написи, мол, так і так, шукаємо там нормального айтішника по боротьбі з журналістами, да. І навички, значить, там що. Стирати інформацію під нуль, під нуль. До речі, мені його також, знаєш, на підставки треба буде під нуль стерти в інтернеті інформацію про моє офшори, а? Знайди такого. Так, да, кстати, Женя Мезгер, ти ж пам'ятаєш, що ми земляків не бросаємо в біді, да. І хочемо тобі, ну, трошки компенсувати якось стрес. Да. Запропонувати піти з посади голови Укрсімбанку і стати головою Нацбанку, а? Ну ти людина тепер же ж публічна, так. Да. Всі тебе знають, звісно. Я тобі обіцяю, ми тобі таку охорону дамо, так. Да, що ні один журналіст не зможе записати з тобою інтерв'ю, так. Да. Щоб потім не довелося, як ти кажеш, стирати те все гівно під нуль. Ну, зрозумів? Ну, красава, да. А яке спасіба? Спасіба, що в карман не положиш, да? Будеш довжен. Ах, блин, дружбане. Знаєте, я представляю собі, як я Ігорю Валерійовичу теж, наприклад, просто спасіба сказав, а? Це був би капець, звісно. Не дай Боже. Ладно. Треба вже готуватись до посадки, дивлюсь. Да. Так що... А? Що ви там пишете? До якої посадки в аеропорту посадки? В аеропорту. Все, ставте лайки, давайте. Мої нестерпні лайки. Воу-воу-воу. Робіть шери. Мої... банківські торшери. Давайте, мама. Рахамчик, ну ти теж. У тебя теж нормальних айтішників нет?
Званіново.